Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Цієї зими росіяни продовжуватимуть бити по українській енергоструктурі, але в Україні готові захищатися. За словами голови уряду Дениса Шмигаля, цієї зими Україна матиме більше засобів протиповітряної оборони, ніж торік. А самі окупанти вже мають в своєму розпорядженні менше ракет, додав очільник уряду. Тим не менше, аналітики ситуативного центру Міністерства внутрішніх справ прорахували можливі ризики та сценарії реагування на блекаути. За даними міністра Ігоря Клименка, на випадок тривалого відключення електроенергії в населених пунктах буде посилюватися патрулювання вулиць, розроблено механізми забезпечення генераторами медзакладів та об'єктів критичної інфраструктури, ну а також робота пунктів незламності. Про те, як ми готуємося до зими і до нових ймовірних потужних обстрілів, будемо говорити сьогодні з Валентином Гладких, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Валентине. Моє вітання. Дякую за запрошення. Пане Валентине, ну ми ще про підготовку до блекаутів, певно, поговоримо. Спочатку все ж таки про найголовніше, про безпеку, а саме про укриття. Ми розуміємо, для того, щоб взагалі цей процес запустився, чомусь в Україні знадобилося трошки більше часу, ніж ми очікували. Пам'ятаю я особисто, як, в якому вигляді було укриття біля мого будинку. І от тепер ми спостерігаємо, що навіть попри те, що вже рік і 9 місяців триває ця війна Росії проти України, все одно якось побороти на місцевих рівнях, наприклад, цю проблему із укриттями в повній мірі нам так і не вдалося. Певно, що одна з причин – це там гроші, да, хтось каже. Чи є інші причини? Які тут найголовніші проблеми? Є. Причина основна, насправді, це недбалість, надмірна безпечність і таке собі недбальство і нехлюйство, я би так ти сказав. І я от пам'ятаю, що я якби не є експертом в сфері безпеки, але пам'ятаю, що я ще 2013 року говорив про те, що треба і обладнати відповідні укриття, і що треба проводити навчання з цивільної оборони. Бо я як людина, яка ще закінчувала радянську школу, пам'ятаю, що у нас постійно систематично там хоча б якісь елементарні речі, да, намагалися прищепити, як там себе поводити в тій чи іншій безпековій ситуації, куди треба рухатися, ну, що треба з собою мати. Ну, тим не менше, все це було абсолютно всім начхати. Ну і зрозуміло, що коли почалася вже повномасштабна війна, то вчилися вже, що називається, з колес. Ну але навіть в цьому процесі все одно, ну ми, я маю на увазі українців, включно зі мною, іноді демонструємо надмірну таку, знаєте, фаталістичність, я би так навіть би це сказав. Ну і знову ж таки, там хтось живе в Києві, хтось живе в інших населених пунктах. Наприклад, якщо це там невеличкі села, селища міського типу, я думаю, що там ситуація з укриттями ще гірша. Ну це при тому, що у них і міцність будинків, да, все-таки відрізняється. Монолітки, грубо кажучи, від якихось, як у мене колись на Батьківщині, знаєте, то жужалки виливали стіни, коли ще після Другої світової війни. Тому, ну, я не думаю, чесно кажучи, що ми докорінно зможемо змінити вже ставлення наших співгромадян до цієї ситуації. Можна подивитися статистику, скільки, в принципі, співгромадян користуються укриттям. Угу. Більшість просто, типу, чекає на Боже. Задача держави надати таку можливість. Безумовно. Тобто, це навіть не обговорюється. Але, тим не менше, ну, держава і не може змусити громадян, да, цим користуватися. В Києві, окей, є ще метро, також там, де воно є, хоча б якийсь плюс. Але все одно, в контексті теми заявленої, я думаю, що ну, щонайменше захищати оці от критичні об'єкти інфраструктури, безумовно, можна поставити і бетонні блоки, і, я не знаю, там якісь укріплення для того, щоб зменшити ймовірність їхнього руйнування внаслідок обстрілів. І я сподіваюся, що відповідні органи не марнували час, ну, готуючись до наступного опалювального сезону, готуючись до зими, а відповідно і до масованих обстрілів, які є неминучими, ну, як на мене. Риторичне, напевно, запитання про те, ховаються українці під час обстрілів укриття чи не ховаються, бо з мого власного досвіду, коли їх повітряних тривог кілька на день, особливо вночі, особливо з маленькими дітками, ти щоразу, звичайно, втомлюєшся бігти особливо в укриття, особливо, коли воно далеко. Ти обираєш собі, там, умовно кажучи, дві стіни і на тому баста. Давайте приєднаємо до нашої розмови Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, можу, звичайно, запитати, чи ви бігаєте щоразу в укриття, чи ховаєтесь в ньому, чи, може, ви в ньому взагалі працюєте під час повітряних тривог, які лунають у Києві?
І поговоримо далі про те, власне, як ви оцінюєте підготовку, зокрема, столиці до власне тих масованих ракетних атак, якими загрожує нам Росія в розпал опалювального сезону, в початок, зокрема, опалювального сезону, який ось-ось має розпочатися. Бо тактика ворога, вона така, щойно холодує, він старається допекти найбільш сильно. Ну, дивіться, давати точну оцінку, як була підготовлена протиповітряна оборона, можливо, буде тільки коли почнуться масовані обстріли, тому що росіяни, судячи з того, що відбувається, вони накопичують все ж таки ракети, я їх би не недооцінював. Завдання знищити енергетичну структуру, звичайно, що у них нікуди не поділося. Про це слід розуміти, не слід їх недооцінювати. Ось тим більше, що минулого року українцям трохи пощастило, була достатньо тепла зима. Яка зима цього року буде, це поки що є питання. Так, і наскільки уряду вдалося підготувати, в тому числі, енергетичну систему України, забезпечити її захист. Ну, це ми подивимо вже по відключеннях, які будуть чи не будуть. І це стосується в тому числі підготовки там укриттів і все інше. Ну, тут, знаєте, важко говорити, сидячи в Києві, стосовно того, як воно підготовлено. Тому що, в принципі, є, там біля мого будинку є укриття, офіс на моє приміщення теж достатньо таке міцне. І тут залежить знову-таки від району Києва, тому що все ж таки ворог, судячи з карти ударів, він концентрується в першу чергу по тих районах, де є, наприклад, ТЕЦи, так, там видобичі, наприклад, Дарницька площа, та сама, наприклад, Троєщина, де знаходяться такі об'єкти, і вони туди будуть спрямовувати свої зусилля, очевидь. А все інше, ну, плюс Київ, все ж таки, враховуючи те, що є сучасні системи, і його важливість, це ППО, то він вже, упорівнюючи з минулим роком, він значно краще захищено. Тому що, якщо не помиляюся, Патріоти в Україні з'явилися десь у грудні минулого року. А до цього росіяни себе достатньо вільно, не вільно почували, але значно впевненіше почували. Ну, принаймні, коли починали збивати кинжали, це була дуже неприємна для них звістка. Звітували вже про те, що росіяни вже почали атаки по енергооб'єктах України для того, щоб спробувати занурити в холод та темряву українців так само, як і минулого року. Про те, наскільки Україна підготовлена, зокрема, в контексті протиповітряної оборони, поговоримо з Іваном Варченком, експертом з питань безпеки. Вітаємо, дякую, що долучилися. Добрий день, Слава. Розуміємо, що покращилася ситуація з ППО в Україні в порівнянні з минулим роком. Утім, тепер, наприклад, ті самі шахеди, якими атакували і минулого року, зокрема, росіяни, вони тепер виробляються вже на території країни-агресорки, ймовірно, їх стало більше, і вони мають більше засобів для того, щоб атакувати нашу критичну інфраструктуру. Оце співвідношення, так, посилення нашої ППО на противагу посиленню військово-промислового комплексу там Російської Федерації, в який вони вкладають далі більше коштів, намагаючись знову ж таки робити акцент саме на атаках з повітря. От можете, будь ласка, про це співвідношення розповісти нам зараз? Який розклад сил, скажімо так? Ну так, Україна ставить питання перед партнерами стосовно повноцінного забезпечення нашого повітряного простору, безпеки наших міст, інфраструктури. І для цього нам потрібні в рази, якщо не в десятки разів, більше систем захисту. У нас є системи захисту оперативного рівня зараз, такі як Patriot, такі як IRIS-T, такі як NASAMS. І є системи, ну, скоріше не система, а зброя, яка здатна знищувати в тому числі БПЛА тактичного рівня, такі як шахеди. І, ну, і відповідно їх різноманітні аналоги, які використовуються Росією, переважно в прифронтовій зоні. Але шахеди, вони летять по інших населених пунктах, містах України, завдаючи враження і критичній інфраструктурі, і цивільному населенню.
Тобто це установки, зенітні установки «Гепард», і зрозуміло, різні, різноманітні комбінації і зброя здатна працювати в режимі зенітному, в режимі боротьби з БПЛА, включно стрілецькою зброєю. Ми маємо кілька хороших прецедентів, якщо вже лік пішов на десятки, напевно. Тоді, коли зі стрілецької зброї, включно з звичайними автоматами, наші бійці збивали ці шахеди і не давали їм можливість вчинити свою чорну справу. Але знову повертаючись, те, що стосується забезпеченості, те, що стосується і дозволяє нам говорити про безпеку наших міст, нашої критичної інфраструктури, військової інфраструктури, нашої в цілому території України, до цього ще дуже і дуже далеко. Тому, звичайно, ми зараз фрагментарно, виходячи з пріоритетів, забезпечуємо окремі населені пункти, окремі території більш-менш повноцінним захистом. Разом з тим, ми маємо зараз прецедент кількаденної давності, коли навіть доволі розрекламована і система, яка показувала непогані результати, внаслідок масованого удару, я маю на увазі система, яка називається там «Залізний купол», і цей купол протиповітряної оборони над Ізраїлем, разом з тим вона так само через масований удар, через в рази вищу кількість ракети і безпілотників, вона так само не спрацювала належним чином. Ми бачимо суттєві дошкульні враження. Тому, звичайно ж, ми маємо говорити не лише про кількість зараз, яка виходить із стандартів певних, які ми можемо виробити, а й серйозним запасом, особливо для тих об'єктів, населених пунктів, які є критичними для нашої безпеки, для безпеки державної, перш за все, йдеться мова, звичайно, бо люди цінні, де б вони не знаходилися, в якій би частинці України вони не жили. Панове, власне, давайте ще трішки додамо фарб, насправді, до того, які укриття бувають, бо, виявлялось, вони бувають і золотими, і срібними, і якими завгодно. Подеколи гроші витрачають прицільно, аргументовано, об'єктивно, інколи їх витрачають фактично на повітря. Одне з найбільших укриттів в освітніх закладах Київщини відкрили в ліцеї Гатного, наприклад. Воно вміщує 700 людей, проєкт обійшовся у майже 13 мільйонів гривень. Область виділила 6 мільйонів гривень в рамках співфінансування. В укритті є 4 зали з меблями та інтерактивними комплексами, 3 кімнати для співробітників, великий коридор із місцями для сидіння, є санвузли, душові кабіни, навіть запаси питної води, продуктів, генератор і Wi-Fi. Ну, це таке показове прям укриття, воно створено спеціально, власне, для школярів, але ховатися, якщо не помиляюсь, в ньому можуть і звичайні, прості, цивільні люди, ті ж мами з татами, бабусі, дідусі цих учнів. І це приклад того, коли гроші видно, куди пішли насправді. Так, можливо, хтось скаже, зарозкішно, але є все необхідне, і укриття справді справляє враження, а головне, виконує свою функцію. І перебувати в ньому і продовжувати далі вчитися під час уроків, якщо повітряна тривога сталася під час уроків, можливо. Пане Валентине, але насправді ж ми маємо масу прикладів, коли на укриття йшли так само мільйони, але натомість ми бачили не функціональні приміщення, зразкові приміщення, можна навіть так сказати. Ми бачили не заштукатурені стіни, ми бачили поламані меблі, ми бачили масу всього такого невидовищного. Чому ми чуємо про золоті срібні укриття, але менше чуємо про те, що хтось несе відповідальність за це? Я думаю, питання ж не до мене. Я думаю, що це питання до правоохоронних органів, які повинні втручатися у подібні процеси у разі, якщо там виявляються зловживання або підозра у тому, що не все там гаразд. Я думаю, що це, до речі, неминуче. Я просто можу нагадати цим оптимістам деяким, які думають, що їх не впіймали зразу, то вже не впіймають ніколи. Коли Україна готувалася до Євро-2012,
також тоді дуже багато будувалося всього, і ці футбольні майданчики, і оці, да, щоб дітки нібито грали. Ну, так досі ще відловлюють персонажів, які на тому нагріли руки. А я думаю, що після війни тим більше будуть ставитися запитання, коли трошки, ну якби, ми все одно повинні усвідомлювати, що кожна система має пропускну спроможність. Ну і ресурси системи не є безмежними, і все одно є якась пріоритетність. Тобто, чим там займаються ті чи інші уповноважені органи. І ми, звичайно, хотіли би, щоб вони займалися всім і одночасно, але, на превеликий жаль, не завжди це виходить, ну, через перевантаженість, умовно кажучи, просто різними напрямками роботи. Тому я впевнений, що ці сховища або обладнання цих сховищ, які наразі ми спостерігаємо і нас викликають сумніви з приводу доцільності чи недоцільності, чи обґрунтованості тих витрат, ну, до них ще повернуться і ці люди будуть відповідати. Ну, головне, що це самовбивча просто позиція. Ну, тобто це, грубо кажучи, самі у себе крадуть. Єдине, що я тут би все-таки, знаєте, що додав би ще один момент, чим нинішня ситуація докорінно відрізняється від минулорічної ситуації. Ну, ми вже говорили про те, що збільшилася наша спроможність ППО, але водночас ми спостерігаємо за тим, що зменшилася і їхня спроможність ППО. І знищення двох систем «Триумф», да, угу, одну в Криму, здається, СБУшники знищили, і другу, здається, вже в Білгородській області. І після того одразу були прильоти вже на об'єкти енергосистеми російські. І тоді вже, знаєте, цей жарт, я не пам'ятаю, хтось у мене в Фейсбуці, ну, бачив когось своїх там друзів, цей жарт про те, що Служба безпеки України встановила графік відключення електрик в Росії. І я тоді написав в коментах, що графік буде уточнюватися. Тобто треба розуміти, що ми можемо, звичайно, зараз іронізувати, але тим не менше, у цей от асиметричність певною мірою воно також може відіграти, ну, свою роль. Але за будь-яких розкладів, за будь-яких сценаріїв, тобто ми повинні бути готовими до найгіршого, розумієте, тобто протікання цих процесів. І тому я би на місці от кожного з українців все-таки усвідомлював, що, ну, триває війна. Ну, що можуть бути обстріли, що можуть бути якісь побутові складнощі. І просто до цього, ну, бути готовими. Тобто держава робить те, що вона має робити, безумовно, жодних не може питань. Сили оборони роблять те, що вони мають робити, і вони це роблять достатньо успішно. Але і кожен з нас повинен також потурбуватися про свою безпеку, поміркувати над тим, де ми будемо, там, я не знаю, підзаряджати свої гаджети, там, де ми будемо грітися у разі необхідності. Ну, ці самі ОСББ, грубо кажучи, да, оці всі просто об'єднання мешканців будинків. Тобто повинні бути так. Слухайте, ми на Майдані якось взимку перестояли, як мінімум двічі, в цих наметах. То я думаю, що росіяни, якщо думають, що зараз вони зможуть нас зламати, ну, чи винятково через там холод або відсутність електрики, ну, вони реально дуже наївні. Дуже наївні, і ми маємо бути готовими, ну, чинити опір попри все. Да, от, пане Іване, до слова про потенціал, який є нині в Україні у порівнянні з минулим роком, зокрема про можливості наших, скажімо так, сил оборони, а також дружніх до них сил, так, не кожен прильот і не кожна бововна в Росії, вона супроводжується чистосердечним зізнанням українських спецслужб та силовиків. Утім, так, чи, скажімо так, дійсно, ймовірно, цієї зими росіяни, як відповідь на атаки по Україні, можуть на собі відчути, що таке стабілізаційне відключення електроенергії? Вони точно будуть це відчувати. Ми вже бачимо, що українці не соромляться завдавати ударів по російській військовій інфраструктурі або інфраструктурі, яка забезпечує військово-промисловий комплекс, і знищувати ці об'єкти інфраструктури військово-промислового комплексу, зрештою, інші об'єкти, які сприяють і допомагають росіянам здійснювати свою агресію в Україні. Тому я абсолютно впевнений, що наші спроможності будуть зростати і в кількісному вимірі, і в радіусі цієї дії. На сьогоднішній день радіус дії сягає, ми бачимо по кількох фактах, понад 1000 кілометрів від території України. Я не виключаю, що наші партнери допомагатимуть нам в тому, щоб радіус цей розширився і щоб він охоплював
всю територію Російської Федерації, звідки можливі агресивні дії щодо України, всю інфраструктуру і всю логістику Російської Федерації, яка забезпечує транспортування, перевезення військових засобів і сил, звичайно, то в даному разі ми можемо говорити про те, що Україна дотримується правил не бити по цивільному населенню, не бити по цивільних об'єктах, які не використовуються для військових цілей. Але зрозуміло, що громадяни, які мешкають поруч біля заводу, який виробляє, наприклад, ті самі шахеди або і російські ракети, вони не можуть бути гарантовані, і жодна країна світу зараз, і жодна технологія воєнна не має можливість гарантувати їм, що вони будуть убезпечені. Вони мають усвідомлювати, що перебуваючи в безпосередній близькості біля об'єктів, які здійснюють агресію щодо України, вони так само наражаються на небезпеку. А тим більше, працюючи на цих об'єктах, вони є, відповідно, інструментом здійснення агресії проти України. І, звичайно, ми розуміємо, що б'ючи по цим об'єктам, так само можуть зазнавати враження і гинути, в тому числі ті особи, які працюють на цих об'єктах. Тому українська відповідь буде розширюватися. Ми вже бачимо спроможності, які стосуються власне українських виробництв. І, звичайно, ми розуміємо, що наші партнери, ті, які нас надійно і постійно підтримують, вони також, зрештою, будуть розширювати діапазон своєї допомоги. Ми очікуємо, серйозно, не очікуємо від Таурусів від Німеччини. Ми очікуємо ширшого і більшої кількості зараз тих ракет високоточних, які ми бачимо, яким ми мали можливості користуватися зараз від французьких партнерів та британських, Штормшедоу і Скальпи. Ми, відповідно, чекаємо від наших американських партнерів чіткої і позитивної відповіді щодо надання нам перепрошую, атакамсів, які здатні будуть вражати російські війська і російського агресора на глибину до 300 і, можливо, навіть більше кілометрів. Ми сподіваємося, вже звучать заклики, зокрема, з Бундестагу і в Комітеті з оборони Німеччини говорили про те, що після передачі Україні Таурусів тут буде підійматися питання, скажімо так, можливості та права України наносити удари по воєнних об'єктах на території Російської Федерації, зокрема, за допомогою західної зброї. Будемо за цим спостерігати. Дякую, що сьогодні долучалися до нас. Ми всі в очікуванні зими і повіримо те, що, скажімо так, цього року ми будемо більш готові, зокрема, для цього є усі передумови. Дякуємо. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Іване, спасибі. Панове, давайте наведемо трішки цифр, власне, чим, можливо, будуть бити, вочевидь, будуть росіяни по українській, зокрема, інфраструктурі, енергетичній. Бо більше вони вже б'ють. Вони вже б'ють, можуть робити це в більшій кількості. Чому? Росіяни намагаються наростити виробництво ударних дронів камікадзе. За даними розвідки, є ознаки того, що воно буде ще збільшене. Але, як припускають у повітряних силах України без Ірану, росіяни навряд чи зможуть самотужки їх виготовляти, тому надалі вони будуть використовувати його, аби отримати його технології, які не можуть виготовляти самі. Зараз за одну атаку окупанти запускають 20-30 ударних дронів, б'ють по аграрному сектору, портовій інфраструктурі, аеродромах та військових об'єктах. Пане Тарасе, як вважаєте, що ми будемо спостерігати з наближенням холодів? Яку тактику буде сповідувати ворог? І, власне, чи ми будемо відстежувати в цих атаках, які вочевидь будуть з початком опалювального сезону, чи ми будемо відстежувати іранський слід? Ну, дивіться, іранський слід вже є. Я не можу коментувати тактику застосування, я можу коментувати математику. Так, дивіться, кількість ударів дронів постійно зростає. Якщо десь міне місяць тому чи два було в середньому 400 на місяць, то минулого місяця вже було 500. Ну, рахуйте це фактично на 20%. Більше це означає, що вони розуміють, що у них воно спрацьовує. Вони бачать, що кількість відсоток тих, які українська ППО зможе збивати,
вона не така висока, як, наприклад, ракета. Це я не говорю таємну інформацію. Можна дивитися це публікації, якщо аналізувати публікації Генерального штабу. Ну, зокрема, про те, як Росія нарощує виробництво дронів, ми говорили неодноразово, так, власний завод побудований на території Росії, ймовірно, принесе свої плоди. Утім, і посилюється наша, скажімо так, сфера безпеки. І от пан Тарас знову до нас доєднується. Так, продовжуйте, будь ласка. Ну, дивіться, вочевидь, вони будуть це намагатися. Питання в тому, що ми цьому протиставити повинні. Ми повинні розуміти, що питання налагодження власного виробництва – це питання виживання нації. Чому? Тому що отут говорилося про Тауруса, Атакамси. Ну, я песиміст стосовно того, що вони нададуть можливість бити по території Російської Федерації. Тому що це протирічить взагалі їхній політиці стосовно ядерних держав. Ну, наприклад, Тайваню США не дає власні ракети, а ракети вони роблять самі. Тут логіка така, що не давати такі довгі ракети країнам, які межують в першу чергу з ядерними країнами, для того, щоб не було спокуси, наприклад, застосувати ці ракети та втягнути Сполучені Штати Америки в війну з ядерною державою. Відповідно, ми повинні готуватися до найгіршого, розуміти, що у нас повинні бути ракети. От дивіться, от війна в Ізраїлі, Хамас, так, 5 тисяч ракет. Звідки вони взяли ці ракети? Це означає, що або допомагають, або є власне виробництво, я цього не виключаю, в принципі, вони таке робили. Тобто, якщо Хамас це міг зробити, тут питання до нашого шановного уряду, що було зроблено для цього. Тому що, коли сьогодні я бачу, що КБ «Луч», виробник ракет знову звертається до Кабінету міністрів нарешті вирішити питання з висновками ДАСУ, Державної аудиторської служби, яка прийшла з перевіркою на виробника зброї, і запитує, де тут прибутки, намагаючись їх фактично конфіскувати. Тут ми повинні всередині вирішувати. І ми повинні розуміти, що Росія переходить на військові рейки. Ми повинні розуміти, що вони масштабують своє виробництво. У нас повинна бути адекватна відповідь і перенесення війни на територію Російської Федерації. Тут пан Гладких говорив про власну зброю, точніше, і про дії СБУ. А дивіться, що у нас відбувається. Зерновим коридором. Він відкрився. А чого він відкрився? Ну, тому що пан Малюк розповідав, що налагоджене виробництво надводних дронів, так, які так закошмарили флот Російської Федерації, що він тепер змушений був перекидати його фактично в Новоросійський. Думають, навіть в Абхазію виходити. І дивіться, що відбувається. Коли Україна взяла нас власну безпеку, власні руки, ми вирішили це питання. Вирішили це питання. І нам не потрібні всілякі посередники типу Ердогана, які, знаєте, така у нього позиція. Він може нас оптом і в роздрів продавати зі своїм дисконтом. А тепер нам не потрібні ніякі посередники. Ми самі вирішуємо питання власної безпеки. Те саме стосується з асиметричними відповідями. Сюди прилетіло 10 ракет, туди повинно полетіти теж 10 ракет. Принаймні прикордонні регіони повинні відчути на собі удари українських військ. Якщо глибше виходить, то дуже добре. Але знов-таки, ми повинні розуміти, це мобілізація власної економіки, власне виробництво, коли ми не залежимо від політичних інтриг різних країн, не випрошуємо зброю, не запитуємо, куди бити, а куди не бити, тому що західні країни давно вже сказали, що минулої осені бити куди хочете на території Російської Федерації, але не нашою зброєю. Це чітка їх позиція. І я сумніваюся, що вона поміняється. І тому, якщо нададуть Тауруси, це дуже добре, але повинні розуміти, що це для ударів по території України. Ми це чітко і ясно повинні усвідомлювати, а не чекати, що у них там поміняється позиція. Ми самі повинні ставати сильнішими для того, щоб брати свою безпеку у власні руки. От дивіться, як приклад знову-таки Ізраїля. Вони там щось когось запитують? Ні, не запитують. За перший напад через декілька годин вже бомбардування території Гази, знищення всіх терористів. Ну так, але тут важливо, що вони роблять це зброєю власного виробництва. Я правильно розумію? Для того, щоб наносити удари по пунктах. А вони, у них є власне ВПК. Я про це і кажу.
Абсолютно погоджуюсь. Ні, вони так зробили. Наприклад, вони взяли, беруть літаки Сполучених Штатів Америки, наприклад, F-16. Вони таку тактику з 80-х років беруть. Але ставлять свою електроніку. Виробляють в тому числі власні ракети, власні бомби, власну техніку. Ну, наприклад, на озброєнні Ізраїля 4 тисячі танків Меркава. Так? Це їхня розробка, вони розробили саме для себе і фактично нікому не продають. Це їх власний, власне ВПК. Чому? Тому що вони вже знають історію, що таке залежність від зброї. Коли в 67-му році Франція відмовила здавати їм зброю, коли вони вдарили по тоді по арабах. Так? Це і питання ось того, чи готова була надавати Сполучені Штати Америки в 73-му році зброю. Там була теж умова ніякого превентивного удару, інакше ми вам зброю не дамо. І це одна з причин, чому, наприклад, так катастрофічно почалася війна 73-го року, яка 50-річчя роковин, я б назвав, зараз ми сьогодні бачимо. Тому вони чітко зрозуміли, що повинна бути власна зброя, електроніка, ракети максимально свої, для того, щоб ну, залежати, не залежати, але розуміти, що так, знаєте, значно спокійніше. Та абсолютно з вами погоджуюсь, пане Тарас. От тут, пане Валентине, варто згадати, що наприкінці цієї зими у Росії буде процес певний, який вони називають вибори. І, можливо, хоча кажуть кремлівські політтехнологи, ну, з посиланням на них пишуть російські медіа про те, що війна не буде на першому плані у передвиборчій кампанії Путіна, вона буде задвинута там на другий ряд, буде зосереджено воно там все на цих скрепах і на традиційних, як вони твердять, цінностях. Утім, ми розуміємо, що певні, скажімо так, ну не знаю, успіхи, можливо, спробують росіянам продемонструвати, зокрема на українському фронті, і можливо там знищення української інфраструктури може бути, скажімо так, ну одним з елементів сили, яку буде намагатися показати Путін перед виборами. Що думаєте? В Росії нема виборів. Ну, я ж кажу, певний процес, який вони називають виборами. Ні, так а тоді, відповідно, немає необхідності і потреби якось завойовувати симпатію виборців. Пісков сказав чітко, у нас нема виборів, у нас це просто дуже вартісна бюрократія. Ну, тобто, що б не стало, навіть якщо українські війська війдуть в Москву, Путін виграє вибори в Росії. Ну, тому що просто головне, щоб ЦВК не захопили. А все інше вони намалюють і скажуть, що все цей персонаж і далі користується фантастичним рівнем підтримки. Тому ні, такої взаємозалежності нема і не варто на це розраховувати. Але це не означає, що вони не будуть намагатися це зробити. Просто вони будуть це робити не задля електоральних цілей. Тобто не можна все підв'язувати під досягнення. Ну, ви абсолютно не пов'язуєте, скажімо абсолютно так, наближення. Абсолютно не пов'язую, тому що безвідносно до того, як будуть розгортатися події на полі бою, наскільки там у них будуть мати успіхи чи не успіхи, ну це суттєво не вплине на волевиявлення. Точніше, на волевиявлення може десь і вплине, але на результати офіційні жодним чином, власне кажучи, вплинути не може. І ну, якби я не бачу взагалі для цього жодних передумов, бо виборів як таких в Росії немає. А в нинішніх обставинах так і поготів. Якщо ми згадали цей процес, так, який вони називають виборами, одразу в контексті війни, запитання таке, бачили, певно, що ви теж інформацію про те, що зараз Кремль шукає якогось технічно опозиційного кандидата, який міг би скласти, ну, скажімо так, в лапках конкуренцію Путіну, і, мовляв, це може бути людина, яка публічно виступає проти війни, проти України, для того, щоб продемонструвати офіційними результатами цих виборів, мовляв, дивіться, який відрив. За людину, яка проти війни проголосує, там, наприклад, там 5% людей, 85% проголосує за Путіна, який цю війну веде. Чи можуть такий, скажімо так, хід політтехнологічний зробити в Росії? І хто може бути тією людиною, яку можуть виставити, наприклад, публічно як противника війни? Ну, таким кандидатом може бути лише та людина, яка перебуває в місцях позбавлення волі. Тому що, відповідно до чинного законодавства Російської Федерації, зараз виступати проти СВО – це зразу сукупність кількох статей. Ну, починаючи від там дискредитації російської армії, закінчуючи там ледь не державною зрадою. Тому ні, не думаю, що це можливо.
Просто це настільки абсурдно буде виглядати, коли людей сажають за самотні ці пікети з якимись абсолютно нейтральними малюнками на кшталт «Ми за мир», а тут ви думаєте, що ціла політична якась фігура може вийти в публічний простір з гаслами про припинення чого. Ні, ну їй може дозволити, вона буде говорити якось. Ні, та їй не може дозволити, тому що це може, знаєте, вийти в неконтрольований процес. Ми пам'ятаємо, як в Росії відбувалися голосування на цих от місцевих виборах, ну ще до повномасштабного вторгнення. І там мав місце такий феномен, який називається смарт-вотінг. Да, тобто це коли люди голосували за служниць губернатора, просто яких виставляли як ручних кандидатів, тільки для того, щоб не переміг сам цей губернатор. Тобто, тому і я думаю, що ми можемо це дуже згадати четвертий гра. Рік і ще безліч років, коли там проводились вибори у нас, і де так само були технічні кандидати, які викликали лише сміх, насправді. Пане Тарасе, ну а дійсно, як вважаєте, буде якийсь кандидат, якого Кремль може подати своїй аудиторії як типу опозиційного, так, для того, щоб утворити таку видимість, легітимізувати цей процес? Це створити видимість реальної конкуренції. Його мусили би, за логікою російською, представити на день народження Путіна. Шкода цього не сталося. Ну, дивіться, я не зовсім... Краще б його. Я не зовсім погоджую, що вибори не важливі для Кремля. Навіть в авторитарному режимі питання легітимності влади все рівно стоїть. Якби це не було таким важливим питанням, то, звичайно, вони б давно скасували вибори. Але вони розуміють, що все ж таки, принаймні, щирі прихильники Путіна повинні прийти, проголосувати і передати все ж таки легітимність Путіну. Звичайно, що там не 90% підтримка, але, ну, залізно можна сказати в таких типах режиму, ну, 30-40% у Путіна є, беззаперечно. Звідси виникає питання ризиків, про які от ви починали говорити. Тобто там же хочуть обмежити, щоб людина була не молодша 50 років, наскільки я бачу. Чому? Тому що вони розуміють, що існують ризики неочікуваних результатів, які можуть багато чого змінити. Тим більше, що Путін, який йде зараз на вибори, це не той Путін, який був в попередні вибори. Тому що тінь рейда Пригожина, вона нікуди не поділася. Коли Путін все ж таки продемонстрував те, що називається неспроможність режиму битися за себе, коли він просто втік з Москви, а коли йшов на нього оця ватага цих вагнерів. Тобто він показав, що не готовий битися за владу, а це, ну, в російських умовах воно неможливо. Воно створює недовіру до Путіна, і, ну, оскільки це мафіозна держава, то відповідно пахан, який тікає від своєї ну, такого трону, він же не є таким повноцінним паханом, і вони це знають. А далі питання виникає в наступному, це правильно, а раптом так складеться, що другий тур або перший хтось хитнеться в іншу альтернативу. І вони хочуть це робити, тому що вони знають, що і самі еліти, в першу чергу російські, вони задаються питанням, а що далі? Ну що пропонує Путін їм, в першу чергу, тому що думка народу, звичайно, їм не цікава. А Путін нічого не пропонує. Яку картинку майбутнього? Він пропонує нескінченну війну. А це не програма. І навіть для авторитарного лідера. Тому що принаймні повинно бути якесь майбутнє. А те, що вони нервуються, це можна бачити от заяв пана Кадирова. Він нещодавно запропонував взагалі скасувати вибори. Або, оскільки війна йде, і так далі. Ба більше, він сказав, або в нас має бути один кандидат Володимир Путін, або не має бути виборів загалом. Так. А це от підтвердження слів, що в Кремлі все ж таки нервуються. Процедуру треба проводити, як я вам сказав, все ж таки потрібна легітимність влади. Без цього неможливо, тому що вони все ж таки вони проводять соціологію, вони контактують постійно з населенням. Тут Кремль працює, ну, досить гарно.
Вони не хочуть повторення Радянського Союзу, і тому вони активно вивчають думку людей. І відповідно, тут виникає питання, от правильно те, що Кадиров говорив, одна людина, а це те, що от ви починаєте говорити, а це якраз страхи Кремля в тому, що може піти не по плану. А раптом буде, куди схитнеться, припустимо, оці 30% прийдуть на виборчі дільниці, а раптом піде хвиля, яка у 70%, яке проголосує за альтернативного кандидата. А це приховати досить важко буде, незважаючи на увесь адміністративний ресурс. Тим більше, якщо є розкол в елітах, то вони в деякій мірі можуть цьому посприяти в різний спосіб. І тому в даному випадку не така це і в дійсності проста задача, яка стоїть перед режимом Путіна. Тим більше, що після того, як був вбитий Пригожин, а вочевидь вся тусовка знає, як він був вбитий, не це казки, які розповідає Путін, що там кокаїн, гранати, от немає нічого робити, як в літаку гранатами кидатись, так? Що якщо все ж таки зрозуміло, що літак підірвали, це знову таки питання до, чи спроможна Путін давати ті слова, які буде дотримуватись. Тому що Пригожин, вочевидь, літав по Росії, тому що у нього були гарантії особисто Путіна. Чи є він головним арбітром в країні? А після того, що сталося, якщо в тому числі була застосована протиповітряна оборона, то виявляється, змінити владу в Росії ще простіше. Не треба збирати там декілька тисяч вагнерів чи інших озброєних людей. Ну, достатньо підкупити один загін чи дивізіон ППО, дати їм грошей, вони можуть збити літак, не обов'язково Путіна, може конкурента, а можливо і самого Путіна. Тобто тут вже питання лояльності генералів, які можуть не побачити, що хтось натиснув на ту кнопку, звичайно, випадково. Панове, а якщо дозволите, наостанок все ж таки повернемося до тієї теми і згадаємо її, з якої, власне, розпочали. Не лише підготовка до опалювального сезону, не лише те, наскільки ми готові боронити. Вибачте, панове, в нас сьогодні дійсно мала бути розмова більше про опалювальний сезон, чим ви так цікаво трішки, розповідали про вибори в Росії. Так, а ми розуміємо, що це теж важливо, да, що ми занурилися. Вибачте. Власне, давайте про те, чи може одна новостворена структура Альянс оборонних індустрій допомогти нам протистояти цієї осені і зими російським обстрілам? Пане Валентине, Альянс, який проголошено у Києві на форумі оборонних індустрій, і до якого приєдналися, до речі, до цього Альянсу приєдналися вже понад 30 країн, і багато компаній вже заявили, іноземних, західних, що вони готові вкладатися, готові будувати заводи, розвивати ті, що є в Україні, власне, розширювати, масштабувати українську ВПК. Власне, чи це нам допоможе в протистоянні ворогу, зокрема цієї осені зими? Це риторичне запитання. Відповідь очевидна, звичайно. Ну, більше того, давайте не будемо забувати цей свіжий візит Зеленського до Іспанії, за результатом якого знову ж таки домовилися про постачання знову ж таки засобів протиповітряної оборони. Давайте не будемо забувати переговори з Японією щодо гарантій безпеки. А напередодні японці передали два оцих мобільних генератора, які там можуть забезпечувати до 500 тисяч мешканців електрикою. Можете собі уявити, да, потужність. Угу. І це не останні два генератора, які вони нам передали, і не лише вони нам їх передають. Тому насправді зрозуміло, що росіяни сподіваються, що реалізується ця приказка про те, що поки толстий похудіє, худой здохне, та, і вони думають, що вони в цьому контексті якраз є грубими. Але це не так. Тобто на нашому боці ми можемо розраховувати на підтримку високорозвинених і економічно заможніх технологічно провідних держав. На що, власне кажучи, Росія в нинішніх умовах розраховувати не може. Тому я повторюю, що насправді українська інституційна спроможність зростає. Зростає як всередині, тобто самостійне, автономне, якщо як каже пан Тарас, тобто наше власне виробництво, розвиток ВПК. Але водночас все-таки треба розуміти, що і засоби ж для цього виробництва нам також надають.
Ну, якщо росіяни не можуть виробляти просто стволи для своєї ствольної артилерії, ну, тобто це є проблема, бо у них немає таких верстатів. А ми на сьогоднішній день виробляємо доволі, як би сказати, потужні засоби озброєння, що ми бачили, Тарас про це згадував, про ці Сі-Бейбі, морські малюки. Тому, ну, на сьогоднішній день зрозуміло, що... Знаєте, от кожна крапелька, і в результаті маємо великий результат. Да, каміння це буде просто сточуватися. А у них вони відчайдушно шукають бодай якісь ресурси для того, щоб ну хоч щось десь протиставити. Але ну на мапу подивимося, там є де шукати. Тобто також не будемо себе обманювати. Але загалом за умови збереження наявних тенденцій. А я схильний думати, що ніщо наявні тенденції змінити в найближчим часом не зможе. Ну, я думаю, що у нас є всі підстави для оптимізму в плані і не тільки проходження цього опалювального сезону, а і в принципі розвитку як нашої енергетики, так і нашого ВПК та і загалом ну, економіки. А от щодо майбутнього Росії, я сумніваюся. Я так хотів би сказати, що, мабуть, мене не зовсім правильно зрозуміли. Я не сказав, що в Росії вибори не важливі. Вибор як інструмент легалізації і легітимації політичного режиму безумовно, бо Путін, скажімо, також до цього артикулює. Пан Тарас, я сказав, вам ну, я бачу, тверну головою. Так, то, я думаю, що ми прекрасно розуміємо один одного з паном Тарасом. Я мав на увазі лише те, що путінський режим, навіть маючи в своїх руках величезний репресивний і адміністративний ресурс, все одно побоюється. Ну і про це Тарас сказав, що навіть буде якийсь байдужий як альтернативний кандидат. Тобто все одно бояться, що може щось піти не по плану. І от вони самі потрапляють в цю пастку. З одного боку хочуть довести легальність і легітимність свого режиму, а для цього треба провести вибори з якимось альтернативним кандидатом. А з іншого боку вони бояться, що ці вибори можуть піти не по плану. А найголовніше, що результати цих виборів можуть піти не по плану, коли, власне кажучи, да, там також можуть виникнути якісь масові протести, заворушення і тому подібні речі. Себто внутрішньополітичні на турбулентність, про яку постійно, до речі, говорить українська влада, зокрема, той же самий Зеленський. Тобто там реально дуже складна буде ситуація. І я от можу зробити ще один прогноз. Я робив минулого року прогноз, і я вбив, виявився правим, і зараз можу зробити той же самий прогноз. Готовий закластися, що за результатами цього опалювального сезону в Росії від переохолодження помре більше людей, ніж в усій Європі, включно з Україною. І минулого року так і сталося. Ну, по-перше, тому що не всі п'ють в Європі в Україні боярішник, як в Росії. А по-друге, все-таки кліматичні умови нас дещо відрізняються. Тому перед тим, як лякати нас тут, знаєте, з неструмленням, холодом і голодом, я думаю, що варто їм вже привикати к землі. Так, і тут насправді їм допомагають і Сили оборони України звикати до землі, тому дякуємо їм принагідно за їхню роботу. Дякуємо, панове, що допомагали розбиратися. Ми сьогодні значно ширше розглянули взагалі перспективу опалювального сезону і взагалі зими, і навіть ніж планували, весни. Але було беззаперечно надзвичайно цікаво. Дякуємо вам, Тарас Загородній, з нами долучався сьогодні відеозв'язком політтехнолог. Дякуємо вам, спасибі, Валентин Гладких, політолог. Сьогодні, як завжди, прийшов до нас у студію. Побачимось знову, а якщо буде ваша ласка. Друзі, наостанок просто про те, ми починали з бомбосховищ, давайте ними завершимо. Просто подивіться на те, якими можуть бути бомбосховища, так, зокрема, от на Київщині. Бантик, на кінець теми. У Гостомельському ліцеї збудували бомбосховище у вигляді казкового будиночка. Дизайн об'єкта розробили у стилі житла персонажів із твору Джона Толкіна «Володар перснів». Затишну атмосферу створили завдяки тематичним малюнкам на стінах. Приміщення розраховане на півсотні учнів. Ну, я дуже сподіваюся, що на нього не витратило 350 тисяч доларів. Утім, но має вигляд дуже... Має вигляд дуже красивий. Думаю, добре, давайте рухатися далі. У нас насправді розуміємо, що попри війну є ще й певні інші процеси, скажімо так, які торкнуться кожного українця. Утім, свій відбиток війна накладає зараз на все і на нашу наступну тему. Угу. Також, зокрема, на жаль. На соціальну якраз. В Україні планують розробити соціальний кодекс. Його створення анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль у січні цього року. Кодекс включатиме усі соціальні компоненти з урахуванням філософії адресності та подолання складних життєвих обставин людини. Очільник Кабміну запевняв, уряд і далі адаптуватиме соціальну підтримку до воєнних і поствоєнних умов. З нами на зв'язку Алла Федорова, кандидатка
юридичних наук, доцентка кафедри порівняного європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, членкиня Європейського комітету соціальних прав. Пані Алло, сподіваюсь, нічого не забула, коректно назвала всі ваші регалії. Власне, давайте почнемо і нагадаємо, що це за соціальний кодекс і, як то кажуть, з чим його їдять, як живуть з ним і, власне, для чого він потрібен, на що розрахований. Прошу. Добрий день. Дійсно було озвучено плани уряду щодо розробки і прийняття соціального кодексу. І мушу зазначити, що експерти часто владу критикують, але у цьому випадку я повністю підтримую ідею необхідності прийняття такого документу для України. Якщо це буде відображення нової соціальної моделі для нашого суспільства, і соціальний кодекс буде результатом кардинальної реформи у соціальній сфері. Чому я на цьому акцентую увагу? Спроби прийняття соціального кодексу були і раніше, але фактично вони полягали в кодифікації, тобто в зібранні чинного законодавства в один документ. В Україні з цим є проблема, прийнята в різні роки величезну кількість законів, там тільки системних більше 20, і сотні підзаконних нормативних актів, які не завжди узгоджені між собою. Але форма не змінює зміст, підходи і основні принципи. І сьогодні Україні конче потрібно провести комплексну реформу системи соціального забезпечення, включаючи пенсійну. Надзвичайно складне, чутливе питання, і в короткостроковій перспективі це може бути навіть, знаєте, таким непопулярним кроком влади, адже результати реформи, за умови, якщо її вдало буде проведена, вони будуть відчутні поступово, тобто не одразу. І що на сьогоднішній день необхідно зробити? Ну, перше, відійти від патерналістської системи, коли певні соціальні виплати, пільги людина отримувала не тому, що вона знаходиться в складних життєвих обставинах, чи потребує такої допомоги від держави, а просто в силу приналежності до певної категорії осіб. Чинна сьогодні, на сьогоднішній день чинна система соціального забезпечення, вона, знаєте, вона включає в себе множинні види соціальних пільг, виплат, субсидій. І в нас достатньо тривалий час, навіть на сьогоднішній день, вважається, що показник успішності цієї системи – це саме кількість таких соціальних виплат. Тому система характеризується хаотичністю, неструктурованістю, де й можна сказати, що навіть і непрозорістю. А найголовніше, на чому треба на сьогоднішній день акцентувати увагу, це те, що в Україні відсутня фінансове обґрунтування спроможності нашої держави виконувати ті соціальні зобов'язання, які вона на себе. Пані Алло, тут саме просто важливо, це важливо під час війни чи у мирному житті це теж нам стане при нагоді? Ви знаєте, це важливо і під час війни, і в мирний час. І навіть я можу сказати, що це було надзвичайно важливо до війни, тобто до 24 лютого 2022 року. Взагалі, це є та проблема, яка турбує суспільство фактично з 90-х років. Тобто не відбулося в Україні реформування соціальної системи і пенсійної системи. Я думаю, всі чули про те, що пенсійна реформа вже така, знаєте, перманентна. Фактично вона не завершена, і якщо її не буде завершена, то ми можемо сказати, що через 10-15 років незрозуміло, чи будуть отримувати пенсію ті, хто на сьогоднішній день сплачує свої внески до пенсійного фонду. Тому от питання саме це на те, на чому я зупинилася. На сьогоднішній день дуже важливо привести систему соціального забезпечення у відповідність до тих витрат, до тих доходів, які держава взагалі має, і збалансувати соціальні витрати з бюджетним законодавством і з фінансовою спроможністю держави. На сьогоднішній день це, знаєте, вже катастрофа, адже люди, які мають право на певні соціальні виплати, в зв'язку з тим, що в кожному році в законі про державний бюджет України не визначається певні види соціальних виплат, тобто не закладаються гроші банально, а звідси випливає заборгованість. І частина людей йде до суду, отримують рішення на свою користь, тобто українські суди ухвалюють рішення на користь позивачів, а далі, знову ж таки, не виконується вже це рішення українських судів. І люди йдуть до Європейського суду з прав людини. Тому на сьогоднішній день ми маємо ще й катастрофу з виконанням рішень Європейського суду з прав людини саме щодо невиконання вже рішень національних судів. Було ухвалено сумнозвісне рішення Бурміч та інше проти України, там більше 12 тисяч заявників. Це взагалі перший раз в історії
функціонування більше, ніж за півсторіччя функціонування цього суду. Європейський суд сказав, фактично, знаєте, що ну він не може вже ухвалювати однотипні рішення проти України стосовно невиконання нашою державою тих зобов'язань, які вона на себе сама бере, і невиконання рішень національних судів. Але на сьогоднішній день це продовжується, і от якраз соціальний кодекс може бути тією основою, яка припинить цю якби ну ганебну практику. Тому реформування надзвичайно важливе. Що ми маємо враховувати? Ви знаєте, тут кілька факторів. Ну, перше, це війна, зрозуміла. І війна спричинила істотне скорочення бюджетних видатків, які пов'язані із безпекою, забороною, верніше, які не пов'язані з безпекою, забороною країни. І ми спостерігатимемо, і вже спостерігаємо зростання і рівня безробіття, і збільшення кількості осіб з інвалідністю, зменшення працездатного населення і інші фактори, які і далі будуть впливатимуть на здатність держави покривати соціальні видатки. Тому, знову ж таки, питання реформування соціального законодавства і системи соціального забезпечення є вкрай важливим. З іншого боку, Україна отримала статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу. І це ще, знаєте, більшою мірою, ніж раніше, вимагає приведення українського законодавства у відповідність до європейських стандартів, в тому числі в сфері соціальної політики. Я можу сказати, що поки адаптація українського законодавства до законодавства ЄС у цій сфері не високо оцінюється. Так, а можете от трошки детальніше, пані Алло, вибачте, будь ласка, от тут вас перерву, то, щоб наші глядачі зрозуміли. Тобто, ну, це робиться за прикладом, наскільки я розумію, іноземних, так, певних документів для того, щоб привести своє законодавство у відповідність, наприклад, до законодавства європейського на нашому шляху євроінтеграції. Так, от просто в цьому аспекті це важливо. А я, якщо дозволите, ще додам, пані Алло, який із, можливо, прикладів, де саме такий кодекс, соціальний кодекс працює як найкращим чином, можливо, якийсь приклад якоїсь країни ви нам можете назвати, де це вже працює, це вже імплементовано і може бути нам, наприклад, таким дороговказом певним? Дуже дякую за запитання. Ну, перш за все, всім відомо, що такий соціальний кодекс діє у Німеччині, але навіть в країнах Європейського Союзу система соціального захисту, вона є унікальним національним феноменом. І на рівні Європейського Союзу приймаються певні, знаєте, такі принципи, основні ідеї закладаються. Тому кожна держава, і в тому числі держава Європейського Союзу, має своє соціальне законодавство, яке може відрізнятися. В тому числі відрізняється розмір пенсійних виплат, вік виходу на пенсію, питання надання допомоги в зв'язку з народженням дитини чи по догляду за дитиною. Але тим не менш є ціла низка дуже важливих директив Європейського Союзу, які Україна повинна все ж таки брати до уваги і робити адаптацію, тобто да, визначати, що в українському українське законодавство відповідає тим стандартам, які закладені в Європейському Союзі. Більш того, Україна з 2007 року є учасницею, тобто ратифікувала Європейську соціальну хартію і вже взяла на себе цілу низку зобов'язань в соціальній сфері в рамках цього надзвичайно важливого документу, який було розроблено в рамках Ради Європи. І фактично кожен рік Європейський комітет соціальних прав розробляє висновки для України, які стосуються і сфери трудового законодавства, і сфери, звісно, соціальної. На жаль, дуже часто ці висновки повторюються, адже відповідних змін, ну, не завжди ми бачимо відповідні зміни в Україні. Пані Алло, можна наостанок, у нас лишається буквально там 2 хвилинки, що це дасть людям, що це дасть простим українцям, от зміни, які відбудуться, як вони на собі їх відчують? От буквально можна на прикладах навіть. Декілька прикладів. Ну, давайте так, в нас має бути адресний характер соціальної допомоги. Тобто не просто людина має потрапляти в певну категорію осіб, а саме має потребувати допомоги від держави. Дуже сподіваюся, що в рамках нового кодексу буде змінено акцент з надання соціальних виплат, те, що ми маємо на сьогоднішній день, на соціальні послуги. Особливо це буде стосуватися і має стосуватися осіб з інвалідністю, адже українське суспільство має розбудовувати інклюзію і безбар'єрність. Тобто дуже часто набагато простіше для держави перенавчити людину, обладнати і пристосувати робоче місце для осіб з інвалідністю, ніж все життя сплачувати допомогу. Тобто нова модель має базуватися не тільки на наявних там певних ресурсів з гарантування соціальної допомоги, а має
має базуватися на підтримці населення і на створенні необхідних можливостей для вже самостійного отримання людиною доходу для забезпечення і своєї, і себе, і своєї родини. Ну і зрозуміло, що має бути змінені підходи до прожиткового мінімуму і до методології, державної методології розуміння і обчислення прожиткового мінімуму. В соціальному кодексі закладається і перегляд от кожної з цих множинних виплат для того, щоб запровадити єдину універсальну базову допомогу. Я думаю, що це, в принципі, буде на користь всім особам. Як один приклад, знаєте, можу навести. На сьогоднішній день в Україні діє постанова Кабінету міністрів, якою передбачено щорічну допомогу на оздоровлення особам, які постраждали від аварії на ЧАЕС. От якщо я поставлю теоретичне питання, та задам, скільки має людина отримувати для щорічного оздоровлення? Тут можуть бути різні цифри, але навіть в змінах 2020 року закладено, верніше, не було змінено цю суму від 75 гривень на рік до 120. І тому питання може бути таке, от чи дійсно можна оздоровитися за ці гроші? Ну звісно, пані Алло, ми розуміємо, так, що ці процеси, вони просто не можуть так швидко відбуватися. Утім, найголовніше, що ми рухаємося у цьому напрямку, так, і будемо спостерігати за цим шляхом. І будемо спостерігати, будемо вас ще кликати, аби почути нове і зануритися більше в цю тему. Алла Федорова, кандидатка юридичних наук, доцентка кафедри порівняного європейського права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, також членкині Європейського комітету соціальних прав, була разом з нами. Вдячні вам надзвичайно. А останню годину разом з вами була Екатерина Деркач, Олексій Гомон. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо за довіру. Побачимось. Побачимось.